Лариса Миколаївна, доброго дня. І найперше, що я хочу сказати, це дякую за те, що ви знайшли можливість бути в нас сьогодні, тому що я уявляю навантаження, яке у вас зараз. Воно, власне, завжди є, але зараз найбільше. Вас зараз порівнюють з військовими, які ведуть війну, і так воно і є, війну з ковід, тому ви прямо з поля бою. Я дякую за можливість спілкуватися із вами. Лариса Миколаївна, ковід. Чи настільки він страшний, як його малюють? Тобто, настільки сильно розповсюджується, як про це кажуть, настільки невпізнаваний для лікарів і викликає нерозуміння, що з тим робити, з тими симптомами. Чи варто його боятися і чи варто виконувати ті усі достаменно передумови бути здоровим, які нам пропонує Всесвітня організація здоров'я і МОЗ. Тому що, наприклад, ідея носити маску на вулиці, вона мені не дуже зрозуміла. Ну, в приміщенні ясно, а от на вулиці ні. Але там якісь речі, мабуть, все-таки треба сказати. Тобто давайте все-таки про це почнемо, а далі про багато-багато інше. Ну, я хочу сказати так, що любе захворювання, воно дуже, воно страшне, да? Тому що, а особливо ті захворювання, які невідомі для нас, для медиків. Я хочу сказати, що той вірус, і якщо ви пам'ятаєте 2008-2009 роки, коли у нас бушував також вірус грипу, коли, на жаль, помирали вагітні жінки, на жаль, помирали велика кількість нашого населення, тому любий вірус, любе захворювання, яке несе за собою такі складні речі, як там пневмонії, а особливо, якщо це на фоні якогось хронічного захворювання, то дійсно воно страшне. І я хочу сказати, що те, що ми побачили, медики, з чим ми зіткнулися, для нас також було в новину, тому що навіть самі такі фахові фахівці, наші інфекціоністи, епідеміологи, на жаль, не з усім були згідні, не все ми знали, тому що це дійсно вірус новий для нас, він дуже швидко мутує. І особливо він страшний для пацієнтів з хронічними захворюваннями. Ну, якщо взяти статистику там, Італії, той же самої Швейцарії, да, то у них відсоток пацієнтів з ковід, да, от помирали, на жаль, помирали ті, які були за 70 років, за 65, тобто покоління старше. Автоматично, які мають супутні захворювання. Які мають супутні тяжкі хронічні захворювання. Коли ми взяли статистику нашу, то я вам скажу, що у нас громадяни наші за 60 і старше, це десь відсотків 25 хворіли. Громадяни від 30 років до 45 років майже 50%. І у нас відсоток там більше 10% – це діти. Тобто сказати, що це вибірково чисто люди похилого віку у нас в Україні хворіли – ні. Хворіли всі. Але, можливо, чим ми відрізняємося від європейців? Да? Це тим, що ми чекаємо, самі себе лікуємо, а потім, коли вже… Як культура тут, здоров'я. Ні, в МАГАТУ, да, культура здоров'я. Тоді ми згадуємо, що в нас є ще медицина. І в нас в цьому році із цією епідемією були такі пацієнти, які звертались на 7-ї сутки, на 8-ї. Коли вже швидка допомога нам їх синіх, вибачте, мені привозила, да, з низькою сатурацією, з тяжкою задухою. Не гуляти в парках, одягати маску на вулиці. Що ще? З того, що викликало в мене питання, тому я не фахівець, але є якесь розуміння, що коли ти на вулиці, то навпаки ти дихаєш свіжим повітрям, ти тренуєш легені, ти їх навпаки поживлюєш киснем і все таке інше. Що ви скажете з цього приводу? Отакі рекомендації були на користь. 2 місяці люди просиділи. Добре, в кого є там вийти, де хоч поблизу було приватний будинок, а 2 місяці люди просиділи в квартирах. Да, це страшна хвороба, але і не такий страшний чорт, інколи, як його малюють. Те, що був введений карантин... Малювали всі, і журналісти, да, і всі, уряд інших країн. Особливо Фейсбук малював, там всі малювали, як то кажуть, від там двірника і до заступника міністра. Ну, можливо, і тому, що незнайома хвороба, можливо, тому, що про неї дуже багато говорили. Хоча я вам скажу більше, що ми в грудні, січні, лютому також пережили хвилю пневмоній, грипу А і Б, його також ніхто не відмінив. І ми, якби так, наша обласна лікарня війшла в другу хвилю вірусу, да? Тому ми один пережили, а війшли в другу хвилю вірусу, якому, на щастя, мабуть, більше приділили уваги і Всесвітня організація охорони здоров'я, і наш міністр охорони здоров'я. Тому
Я все-таки вважаю, що на свіжому повітрі можна знімати маску. Можливо, і ще раз говорю, це моя суб'єктивна думка, тому що тут фахівці якби розходяться в своїх думках. Да. Якщо багато там скупченість людей, звісно, маску потрібно вдівати, тому що ми не знаємо, хто біля нас. На фоні такого ослабленого імунітету, на фоні того, що ми вийшли з зими, да, і імунітет у людей ослаблений, тому можна такий вірус підхватити і дуже швидко, я вам скажу. Тому що я закінчую фразу, тому що були у нас такі випадки, коли захворювала людина на підприємстві, буквально через 2-3 дня до нас поступали цехами. Люди, це говорить про те, що все-таки отака от його дуже швидко розповсюдженість. Да. Тому там, де багато скупченість людей, потрібно маску надівати. Поінформованість, з одного боку, це добре, а з іншого боку, коли знаєш більше інших, то й страшніше тобі, ніж іншим. Що ви відчули, коли вам стало зрозуміло, що ви є опорний заклад, який буде боротися з ковід? Але чи вас підтримали при цьому матеріально-технічною базою одразу, коли вам, скажімо так, вручили необхідність розбиратися з цією проблемою? Я знаю, що завжди мало, але хоча б якась мінімум ви отримали? Ну, скажу так, що ніхто не чекав, наскільки буде агресивний цей вірус, і ніхто не чекав, мабуть, що він затягнеться так надовго. І ми також не були готові, ніхто, і знаєте, зараз згадую слова нашого республіканського інфекціоніста Голубовського, є така у нас наша колега, яка також сказала, що ми не ждали такої агресії віруса, і ми не чекали, що він так надовго і серйозно зайде і до нас. Хоча ми знали і бачили по телебаченню і статистику про те, що в Європі він уже бушує. Тому забезпеченість, яка у нас була, якщо порівняти з тим, що зараз є, і те, що було, то це 0,0,0,0, там десь якісь десяті відсотки. Ми вважали, що ми на перший період забезпечені. Але коли почали поступати перші пацієнти, і ми зрозуміли, що ми не забезпечені, ми зрозуміли, що те, що у нас є, це не відповідає тим стандартам, які прописані вже потім, пізніше були і для нас, для медиків. От, тому було страшнувато. І я вам скажу, що я розумію, що обласна лікарня, на неї завжди, будемо так казати, всі рівнялися, вся медицина області і міст наших. Але коли пішли перші пацієнти, і ми зрозуміли, що піде і другий, і третій пацієнт, тому що тяжкі пневмонії тільки нам віддали. Тому і не тільки пневмонії, лікування, не тільки ускладнень ковід, а і ті пацієнти, яких потрібно було оперувати з ковід, і ті вагітні, яких ми повинні родорозрішувати, розумієте? Тобто на нас поклалася дуже величезна функція. Як ви їх тестували? Як ми їх тестували? Ну, держава нас забезпечила швидкими тестами. До речі, вони нас потім, ми вже почали розуміти, що вони нас десь трошечки дезорієнтували. Да, не завжди вони точні. Коли вже появилися у нас реактиви, коли ми почали працювати з лабораторним центром, коли у нас ПЛР-діагностика з'явилася, да, тоді ми зрозуміли, що це, до речі, це самий дієвий метод підтвердження цієї інфекції. Як і раніше, тому що зараз як ви вже маєте швейцарські тести, кажуть, що вони вищі, да, якісь, але все-таки ПЛР зараз, да, все одно. Да. Все рівно є наказ міністра охорони здоров'я, де чітко прописано, який контингент і як потрібно обстежувати. І коли ми отримали перші тести, і коли пішли перші пацієнти, ми підтверджували ПЛР, і трішечки був такий, знаєте, збій і страх. Тому що для того, аби зрозуміти, як вона буде себе вести, ця інфекція, да, потрібно якийсь напрацювати опит. Тому і були, і страх був. А в мене, як у керівника, знаєте, був страх не тільки за пацієнтів, за забезпеченість, а й за своїх працівників, які пішли працювати з цією інфекцією майже голими руками. І я розуміла, що не дай Бог, що станеться, це на моїй совісті, це на захворювання наших медиків і виздоровлення наших пацієнтів. Розумієте? Тому, коли вже пішли перші гуманітарні, допомога нам пішла, і ми зрозуміли, наскільки ми були незабезпечені. Зараз вам спокійніше і в силу того, що забезпечені краще, і в силу того, що знань маєте більше,
більше власних, уже набутих на практиці зі своїми пацієнтами? Однозначно. Я скажу вам, що наші лікарі, коли от поступали такі тяжкі пацієнти, ми використовували протоколи європейські, ми використовували протокол свій, український, ми використовували і набуті ті знання інфекціоністів наших і анестезіологів, тому що працювати пішли лікарі з вищою категорією, та інфекційне відділення, яке є у нас, значить, ми там палата інтенсивної терапії організували, ми поставили апарати ШВЛ, і працювати пішли лікарі з першої вищої категорії. Це ті, в яких величезний опит, це ті, які спасали сотні пацієнтів. Але і для них були деякі речі зовсім невідомі. Да, тому ми, наші колеги, які працювали в обласній лікарні, зараз працюють за кордоном, ми і по скайп-зв'язку з ними спілкувалися, і по телефонному зв'язку спілкувалися, переймали їхній опит, тому що от і в нас є наші медики, які працюють в Італії, які працюють в Словенії, наші анестезіологи. Тому ми на зв'язку були з усіма. Ті ж самі республіканські спеціалісти, які, до речі, дякуючи їм, ми також дуже багато змінювали в лікуванні і відходили від деяких стандартів. Зрештою, коли вас порівнюють із військовими атовцями 14-го року, ви згодні з цим порівнянням? Ну, звісно, згідні. Ми взяли на себе також такий, знаєте, бій, також стояли на такому кордоні, на такій... Ну, ми розуміли, що на нас дивляться благими очима пацієнти, які до нас поступають. Якби ви бачили, я декількох пацієнтів, які заходили в відділення, хрестилися і говорили: «Я надіюсь на вас, я звідси вийду». Були такі пацієнти, тому що ми у нас в інфекційному відділенні, у нас є бокси. І вони заходили, ми їх, і то ж нам центр екстреної медичної допомоги вже тяжких привозили, і пацієнти, які поступали за направленнями, вони заходили через бокси. От. І вони не мали права виходити ні в коридор, да, тобто всі ін'єкції, всі призначення, всі огляди, харчування, все через віконечко подавалося. Да, тому чисто морально людині дуже важко ці 14 днів там знаходитися. Ну і фізично, да, вони заходили. Ходили, хрестилися і говорили: «Ми віримо вам». От просто дивляться тобі в очі і говорять: «Ми віримо вам, ми віримо вашим лікарям, і ми надіємося, що ми вийдемо за двері цього боксу». Важка тому відповідальність. Відповідальність, да. У мене батько нейрохірург, я знаю, що коли траплялось, не дай Боже, що лікар не Бог. Да. Він дуже складно переживав потім такі ситуації. Ви очолюєте цілу обласну лікарню. У вас є лікарі, у вас є пацієнти, які дивляться на вас і кажуть: «Ми віримо вам». Кому вірите ви? До кого ви йдете за допомогою? Ой, як вам сказати, інколи бувають різні випадки. Знаєте, як то кажуть, як до горя, то й до Бога, да? Інколи буває так скрутно, не знаєш до кого. Батьки в мене, слава Богу, живі, але їм під 80 років. Раніше я могла мамі позвонити, це вилити, все висказати. А зараз я розумію, що бережу їх. Да. Тому буває, що просто йду в церкву до свого, як би так, Бога, да, до Миколи Чудотворця, ставлю свічку і прошу його допомоги. Розумієте? Тому, а інколи буває, приходиш додому і просто, ну, ридаєш, виплакуєш це все для того, аби набратися сил і йти далі. І бували такі пацієнти, коли, ну, це вже я так перейду від ковід, а до других пневмоній. До речі, я була противником всіх щеплень від грипу, да? І останні, противником. І я їх ніколи не робила ні собі щеплення, ні своїй сім'ї від грипу. Чому я останні 6 років, от я в обласній лікарні працюю майже 8 років, да? 8 років, ну вже скільки часу пройшло. Останні 6 років я щеплення собі роблю, всій своїй сім'ї, своїм батькам, всім. Племінники, двоюрідні, всі в мене прививаються, всі знають, що тільки наступає початок жовтня, всі знають, що треба зробити щеплення. Був такий пацієнт у нас, на жаль, ми не змогли його спасти, який поступив на 6-ті сутки.
в реанімацію в тяжкому стані. Він свідомості був, але легень вже не було. Тобто він лікувався сам, звернувся, коли вже стало йому зовсім зле. І в реанімації, коли він зі мною спілкувався, я кожного дня була в реанімації по декілька раз, і коли ця людина дивилась тобі в очі і говорила: «Я хочу жити», розумієте, це було десь 10-1 ранку, а о 15 чи о 16 після обіду цієї людини не стало. Ми розуміли, що ми не зможемо, дійсно, ми не Бога спасти, тому що легень там вже не було. От після того я зрозуміла, що все-таки потрібно берегти себе, потрібно берегти рідних своїх, потрібно берегти наших пацієнтів. Тому ми, обласна лікарня, одна із перших, буквально десь в жовтні місяці, почали таку пропаганду вести у Фейсбуці, на своїй сторінці, в Фейсбуці, на своєму інтернет-сайті, господі, сторіночці. На своїй сторіночці. Потім ми пішли до журналістів самі з проханням: давайте напишемо про грип, про його ускладнення, і «Україна-центр», і «Кіровоградська правда», і «Телебачення». І ми говорили дуже багато про те, що люди повинні розуміти, що таке вірус, яка його агресивність, і як він повинен, як з ним боротися. Дай нам Бог усім здоров'я, хай кожен просить того Бога, якому вірить, так? Але головне, щоб зрештою здорові були усі і в масштабах родини, і країни в цілому. Лікар і адміністратор – це все-таки, мабуть, різні речі. Навіть в одному з інтерв'ю, ми потім до цього ще дійдемо, ви про це навіть самі сказали. Але адмініструвати таку велику машину, як обласна лікарня, мабуть, річ непроста. І ви цю можливість отримали, виграли, я не знаю, як правильно сказати, досить давно, вже самі сказали, що 8 років ви керуєте закладом. Тоді, на той час, в комісії ви перемогли на цю посаду Миколу Беннета. І на сайті ОДА ми знайшли інформацію про те, які саме заходи ви хотіли здійснити за час своєї роботи в обласній лікарні. Я зараз зацитую. Концепція Ларіси Андрієвої складається із 10 основних кроків, що мають на меті удосконалити, вивести на зовсім інший, більш якісний рівень роботи усі складові структури лікувальної установи. Ми говоримо про діагностику, про можливість проведення операцій, встановлення особливого взаємозв'язку між відділенням лікарні і використанням сучасних технологій, комп'ютерну мережу ви хотіли тоді впровадити з доступом до інтернет. Ну і ще багато-багато чого. Телемедицину, ми говоримо про гемодіаліз, а потім навіть бібліотеку і басейн. 8 років – це доволі багато. Із того, що ви планували зробити, у відсотковому відношенні, скільки вам вдалося зробити? Ну, дійсно, плани в мене тоді були дуже великі. Мені хотілося, аби обласна лікарня – це була взірець цієї медицини області. І те, що я, будучи директором, начальником управління тоді було охорони здоров'я, пропрацювала рік, я бачила, які є проблеми в обласній лікарні. Не було ремонтів, не було інтернет-зв'язку, не було відділень. Ну, були проблеми. Тому, от, можливо, пріоритетні такі питання, які я поставила перед собою. Я думаю, що їх відсотків на 70 виконала. Ну, змінилися деякі вимоги, тому басейн на сьогоднішній день, і там теплиця є, да, те, що я дійсно планувала. На жаль, вони відпали, тому що вимоги зовсім другі. Ми зараз почали фінансуватися зовсім по другим пріоритетам. От, тому на сьогоднішній день поки це якби так законсервовано. Але якщо, дай Боже, нам ми почнемо розвиватися лікарня так, як ми плануємо, то можливо все. Те, що саме необхідно, в моїх планах було опікове відділення, створити опіковий центр. Ну, ми трішечки по-другому називаємо опікове своє відділення, опіковий центр, да? Але дійсно ми зробили там капітальний ремонт, ми зробили гарно операційно. У нас лікуються з усієї області і діти, і дорослі, тобто воно єдине в області. І на сьогоднішній день там організовано робота, там обладнання серйозне стоїть, там серйозні операційні, там операційний блок відповідає всім стандартам. На сьогоднішній день там працюють палати інтенсивної терапії. Ми дооснащаємо зараз кадрами це відділення, і ми освоїли дуже багато методик, які пов'язані з пластикою, да, там із другими проблемами. Набрали молодих спеціалістів це відділення, тому я вважаю, що воно майже відсотків на 80. Як я планувала, ми
колектив опікового відділення. Скільки, до речі, колектив у вас загалом в обласній лікарні? Ну, у нас сьогоднішній день 1680 чоловік працює, із них, ну, 600 медичних сестер, майже 300 лікарів, тобто, ну, більше тисячі – це медичний персонал, ну, і останні – це технічний персонал. Тому ті ремонти, які я планувала, ми їх, якби так, зробили. Те, ви що говорили про утеплення тоді в своїй концепції? Да, я писала про утеплення, да, майже на 90% нам трішечки там заважали кримінальні справи, які відкривалися потім проти тих підрядників, які працювали. Але ми практично те, що в планах стояли, ми зробили. Ми зробили утеплення приміщень, ми замінили вікна більше тисячі віконних блоків. Ми зробили приймальне відділення, капітальний ремонт першого поверху приймального відділення, тому що там жахи були. Ургентна операційна – це була одна з моїх пріоритетів. І я планувала в перші 3 роки, але вийшло перші 5 років, да, ми зробили капітальний ремонт ургентної операційної, і на сьогоднішній день вона відповідає всім європейським стандартам. Дуже багато ще не зроблено, от, але воно стоїть в моїх планах. Знаєте, яке питання сьогодні ми обговорювали, буде зустріч з Ларисою Андрієвою. Ви не часто ходите до журналістів, отримати вас в якості спікера – це великий успіх. Що би ви спитали, я питала у своїх колег, у Лариси Андрієвої, і хтось сказав, чого травматологічне відділення на 3-му поверсі, тому що іноді буває така травма, з якою треба туди додибати, умовно кажучи, і це непросто. Да. Ну, так історично склалося, що це відділення знаходиться на 3-му поверсі поліклінічного відділення. Я також запитувала у своїх колег, чому так, чому воно не знаходиться в 9-й поверхівці. Ну, так було історично воно відремонтовано, і так зараз для того, аби його переселити в 9-й поверхівку, ну, треба мільйонні кошти. Тому ми підсилили це відділення ліфтом, і там, якщо потрібно, ми підсилили його окремим входом. Тому на сьогоднішній день поки що там змінити неможливо нічого, за винятком того, що ми там також провели ремонт, також оснастили операційну, ми їм закупили рентген обладнання пересувний, і плюс відремонтували капітально ліфт, який на сьогоднішній день працює, і всіх пацієнтів, які потрібно підняти на 3-й поверх травматології, він працює 24/7. Хто вже сам не йде, того довезуть. Да, того довезуть. Лариса Миколаївна, там, де гроші, там і обов'язково якісь питання, претензії, скандали. Ви вже зараз самі сказали, що були кримінальні справи відносно тих, хто вам здійснював ці ремонти, вони приторможували процеси. Але навіть на адресу адміністрації лікарні були звинувачення в контексті того ж ковід. Ну, їх завжди багато. І щодо благодійних внесків, куди вони йдуть, да, і все таке інше. І в контексті ковід було звинувачення про те, що адміністрація лікарні, це було в мережах соціальних, отримала якісь там преміальні, а от персонал, який безпосередньо боровся з хворобою, не отримав стільки, чи отримав менше, чи ще щось. Це було потім оприлюднено на сайті Гречка. Ви давали коментар і роз'яснювали, хто що отримав. По-перше, як ви реагуєте на такі закиди на адресу адміністрації, взагалі усього, що пов'язано з критикою, в тому числі і з критикою щодо фінансової діяльності лікарні? Ну, знаєте, я завжди собі говорила, що та людина, яка не працює, можливо, тільки її не бачать і не критикують. Да? Якщо ти працюєш, все рівно буде десь критика, десь якісь негаразди, десь якісь непорозуміння. Але я все рівно реагую на це емоційно. Ну, я така людина, я не можу просто так це проглотнути. Тому дійсно я прокоментувала це. І я вам скажу, що не один член адміністрації не отримав премію. Я поясню, чому я так зробила. Да, ці премії отримали медичний персонал, який працював з ковід. За перший квартал ми отримали субвенцію на заробітну плату, і в мене десь на середину березня я побачила, що буде економія. Розуміємо, що з 1 квітня ми переходимо на зовсім друге фінансування, і ці кошти можуть просто повернутися в державний бюджет. Знаю вже, тому що вже вся Європа горіла, да? І знала, що нам прийдеться, так як ми лікарня першої хвилі, нам прийдеться залучати медичний персонал до роботи з цією страшною інфекцією. Я вам скажу, що люди боялися, якщо ви думаєте, природні, що у нас 1000 медиків і всі побігли працювати. Ні. Це природні. Ні. Відсотків 10 медичних працівників звільнилися.
Притому звільнилися ті, які в реанімації по 20 років пропрацювали. А от так, мабуть, знаєте, по-різному люди реагували на це. Тому ми створили декілька бригад, які повинні працювати з цією інфекцією. І аби підсилити, і аби вони зрозуміли, що я їх не оставлю один на один з цією бідою, я як адміністратор повинна це зробити. У нас оставалася економія, і я цим бригадам виплатила премію. Тобто, по суті, ви фінансове питання вирішили самі? Ну, як сказати, це не були ті 300%. Ми просто виплатили по окладу медичним працівникам, які повинні йти працювати в відділення інфекційне і бути в контакті з ковід. А 300% отримали? Так. Да. Тому що 300%. Там вже була така історія, вони були затримувалися, потім президент казав, що буду звільняти голів ОДА в тих областях, де затримуються, оскільки я знаю, що і нашу Кіровоградщину це теж стосувалося. Але зрештою їх все-таки... Так, ми отримали, ми підписали з Національною службою здоров'я пакет на лікування ковід, і нам Національна служба повернула ці кошти, і ми виплатили, ми доплатили, тому що спочатку ми заплатили по окладу, а потім, коли вже отримали ці кошти, ми заплатили 300%. Знаєте, як думаю я, не фахівець, я думаю, що не повинні лікарі дивитися на обласну скарбницю чи державну з протягнутою рукою. І треба, очевидно, допомагати лікарям, не допомагати, а належно оплачувати їхню роботу завжди. Я сподіваюся, що рано чи пізно ми до цього дійдемо. Реформа нас до цього приведе, як ви вважаєте? Ну, по поводу реформи багато можна про що говорити. Знаєте, десь 2014 року чомусь так склалося, що медицину почали не сприймати, починаючи з керівництва медичного. Да? Постійно якісь пости писали, що ми взяточники, що ми хапуги, що ми не професіонали, що у нас не та медична освіта, от, що в Європі медики – це медики. Але ж, я вам хочу сказати, не дивлячись на це все, ми все рівно надавали допомогу. Заробітна плата у медика, ну, якщо взяти лікаря терапевтичного профілю з вищою категорією, це 7-8 тисяч гривень заробітна плата. Для того інтерн, який приходить до нас після інтернатури на роботу, на хвилиночку, його заробітна плата становить 2900, і ми йому доплачуємо до мінімальної зарплати, да, аби він отримав 4700. Скажіть, будь ласка, це нормально? 6 років вчитися, 2-3 роки інтернатуру, для того, аби прийти... А потім лізти комусь у мізки і отримувати за це 4 тисячі гривень. Однозначно. Ті ж самі хірурги. Також заробітна плата дуже низька. Тому я вважаю, що... Я б не сказала, що це реформа. Це просто зміна фінансування зараз. Я надіюсь на цю реформу. І я... хочу цієї реформи. І всі медики хочуть, аби ті, які працюють, отримували достойну заробітну плату, а не дійсно дивилися в кишеню пацієнту. Розумієте? Ви на цю реформу такі сподівання покладаєте? Як вважаєте? Вона закінчиться і медик отримає 25 тисяч гривень, як мінімум? Ну, я вам скажу так. Надіжда вмирає останній, да? І ми кожного року надіємося на це, надіємося. Ну, от все-таки на сьогоднішній день той міністр охорони здоров'я, який зараз працює, ми підтримуємо його концепцію розвитку медицини, ми підтримуємо його в плані фінансування, в плані перегляду пакетів, в плані незнищення психіатричної туберкульозної служби, в плані повернення обласних і республіканських спеціалістів, експертів. Розумієте? Тому якщо... І саме головне, що зараз почали прислуховуватися до спеціалістів. Розумієте, не до тих людей, які на грантах працювали, да? А до тих, які в медицині працюють по 15-20-30 років. Це якісь конференції, з'їзди, де вас чують, як да. Ви можете донести свою думку? Да. Зараз поновилися, і, ну, на жаль, зараз тільки онлайн-конференції проходять, але я почала бачити на цих онлайн-конференціях наших республіканських спеціалістів, які мають свою думку. До речі, протокол, який писався по лікуванню COVID, да? Він був створений не якимись експертами, а він був створений нашими медичними експертами. Це наша наука, це наші інфекціоністи, це наші епідеміологи. Розумієте? Тому я надіюсь на те, що все-таки ця реформа буде переглянута і вона піде в те русло, яке
Ми б хотіли бачити і заробітну плату свою достойну, і достойне надання медичної допомоги нашим пацієнтам. Цього хотіли б, мабуть, і пацієнти, я маю на увазі, тому що коли лікар задоволений, коли лікар отримує належну зарплату, соцпакет, то він і працює з іншим настроєм і взагалі з іншою віддачою. Однозначно. Я так ремарочку скажу, я коли була в Грузії і бачила, да, як лікарі грузинські, які також були в радянській системі, до речі, наша система, медична система от радянська була одна із кращих, да, і вона була признана і всею Європою. Да, потрібно, час плине, потрібне реформування, але коли ми запитали своїх колег, чи достатньо вам вашої заробітної плати, то один із хірургів мені сказав, мені її достатньо, аби поїхати за кордон на конференцію, послухати, побачити, як працюють наші колеги, відпочити вчасно і правильно, аби набрати сил. І я не заглядаю в свій холодильник, кажеш, щоб там був якийсь кусок м'яса, мінімум, там чи да, щоб я міг прокормити сім'ю. Тому от я би хотіла, аби і наші медики, знаєте, не заглядали в кишеню комусь, а бачили свою заробітну плату, і вона була оплачена достойно. У вас в родині медиків не було. Ви про це розказали в одному з інтерв'ю «Україні Центр». Ви сказали, що самі вирішили бути медиком, хоч батьки думали інакше. Але зрештою потім батько все-таки допоміг вам своєю порадою, підтримкою. Ви поїхали вчитися. Стало зрозуміло, що складно молодій, зовсім юній дівчині бути в чужому місці. Хотіли все залишити, але батько приїхав і підтримав вас, був поруч, да, з вами час, поки ви адаптувалися. Маємо завдячувати вашим батькам тому, що ми маємо сьогодні Ларсу Андрієву, медика, адміністратора і таке інше. Але в цьому ж інтерв'ю ви сказали, що ви любили свою роботу практично, ви педіатр за фахом, да, і ви говорили, я любила возитися з дітьми, мене батьки відмовляли, переконували, що це важко, маленькі діти тільки плачуть, нічого сказати не можуть, це я вже сьогодні теж знаю, тому що я вже сьогодні мама. Але я наполягала на своєму і так стала медиком. Якось один хлопчик став розповідати, як мама сварила тата. Мама його смикнула і сказала, що про це не можна говорити чужій тітці, очевидно, вам, лікарю, яка прийшла. А дитина й відповіла, ця тітка – мій друг. Чи ви за цим скучаєте? Чесно, так. Да. Так розчулили мене. Чесно, так. Да. Інколи бувають такі моменти важкі, коли треба приймати якісь неординарні рішення, будучи керівником закладу. Я також така, знаєте, чутлива людина, і любе, ну, якісь десь зміни, якісь неудачі мої особисті, або якісь там проблеми, я також їх переношу дуже важко. І тоді мені дуже часто хочеться повернутися в свою педіатрію, зануритися в ті дитячі, чисті от речі, тому що він тоді казав, мама, ну як, це ж мій друг. А щоб стати другом цьому мальчику, мені прийшлось місяців 2 чи 3 з ним спілкуватися на рівні дитячому, його, тому що цього хлопчика було от незрозумілий епісіндром, да, от коли він бачить особливо білий халат або бачить чужу людину, він зразу починав отак от реагувати. Тому мені прийшлося і машинками з ним гратися, там, і чортиків якісь шукати малювати, контакт. І шукати контакт. Да. Тому мені інколи от хочеться отак от кинути все і піти працювати в педіатрії. До речі, я проходжу курси по педіатрії, я підтверджую свою категорію, ну, хоча б так, морально себе, знаєте, так десь так, якби успокаюю про те, що я десь в душі там педіатр все рівно. Все рівно я стараюся педіатрію не забувати. Мені часто телефонують уже мої мами, тих діти виросли, тепер вони вже стали батьками, і вони мені телефонують і питають, от, а от скажіть, а чи те можна, чи те можна. Інколи, знаєте, інколи тяжко порекомендувати, тому що ти не працюєш вже там з тими препаратами, ти не бачиш, як реагує на це дитина. А з другої сторони, знаєте, це мене стимулює про те, що мене як педіатра ще не забули, і що зо мною також совітуються, і мені телефонують, і тобто, по суті, я ви лікар? Так, я лікар. Я адміністратором, мабуть, і не стану ніколи. Я все одно лікар. Ви очолювали обласне управління охорони здоров'я. Ви були депутатом міської ради 4 скликання. І навіть були заступником міського голови Сансюса. Це до того, як очолити обласну лікарню.
коли ви були депутатом міської ради, ви були сумлінним депутатом, як з'ясувала для себе я. Вечірня газета, наприклад, ну, однієї з сесій, вечірня газета висвітлює і говорить про те, що депутат Лариса Андрієва знову звернулася до питання про визначення тендерного комітету про закупівлі товарів, послуг і так далі, і так далі. Якщо дивитися на сесії того часу, коли ви були депутатом, то вам завжди було що сказати. Але потім ви залишили політику. І це була непроста історія, тому що у вас були розбіжності в думках і баченнях з вашою ж фракцією. Да, фактично, ваша фракція тоді створила умови, за яких вам було треба звідти піти, краще було звідти піти. Що ви сьогодні думаєте про політику? Скільки взагалі політики присутньо в вашому житті як адміністратора обласної, як головного лікаря обласної лікарні? Тому що все-таки певною мірою ви залежні від політики, тому що фінансування – це значить домовлятися з тими ж депутатами обласної ради, мати нормальний контакт з головою облдержадміністрації і таке інше. Політика сьогодні все-таки є поруч з вами? Ну, без політики зараз нікуди. І дійсно дуже складно інколи, да? Тому що різні політичні сили, різні політичні погляди, а питання вирішувати функціонування закладу, розумієте, воно ж не чекає, до якої ти політики і до кого ти підійдеш. Тому, ну, да, те, що було, то було, я його пережила дуже тяжко. Мені тоді прийшлось навіть зовсім піти з медицини. Я півроку не працювала. Ви взагалі пішли звідусіль. Вас не я було кілька місяців. Пішла, ні, да, в медіапросторі, ні на роботі, ніде. Не було. Але, знаєте, я тоді дуже це тяжко пережила, а зараз я завдячую собі, що я тоді так зробила. Я переосмислила багато чого. Я зрозуміла, де мої помилки були, а де я, можливо, різко обірвала, але зробила правильно з точки зору моральної. Да? Тобто я все рівно тоді в той момент я якби на паперті поклала свою там і політичне життя, і свої там медичне життя, да, от. Але я вважаю, що я тоді поступила правильно. Я не передала ідеали своїх батьків, свого я. І ну от тому так сталося. Але політика, вас коли зараз політику ще? Ви ж лідер громадської думки. Я впевнена, що політичні сили вас часто запрошують представляти їх, бути обличчям, бути флагманом і таке інше. Ну, на сьогоднішній день поки ще якихось там пропозицій або не було. Чесно вам скажу, навіть не задумувалась над цим поки що. Розумію, що деякі політики, депутати обласної чи міської ради вирішувати питання проще, да, чим тим, які не в політиці. І маєш лобі своє, своя фракція підтримує. Так, да, своя фракція підтримує, я знаю. Або ні, як у вашому випадку було. Ну, там я пішла проти системи, не проти мене пішли, там я пішла проти системи і проти тої несправедливості, яку я бачила в себе у фракції, дерибан землі, грошей бюджетних, там медикаменти, і тендера і все остальне. Тобто воно накипіло, так рвануло і все. От. Тому на сьогоднішній день я, можливо, і погано, що в садочок, в школу, в лікарню заходить політика так глибоко. Да? І з призначеннями головних лікарів теж політика, і з вирішенням деяких питань. Не особисто там для головного лікаря чи для завідуючого відділенням, а для лікарні. Але ти повинен десь, як то казав Кравчук, між крапельками так пройти. Да? Вроді би як і якусь політичну силу не обійдете, і вирішити своє питання для, не для себе, а для лікарні. Ще одне питання. Як ви співпрацюєте з районними лікарнями? От на якомусь етапі відбулася реформа, ми говоримо про лікарів першої ланки. Зараз вона потихеньку продовжується далі, але ви завжди в будь-якому випадку працюєте в одному ланцюгу. Наскільки ви маєте сьогодні підтримку і в якому стані лікарні по районах нашої області? Ви це ж бачите і по пацієнтах, які вони приїжджають, да, запущені чи ні, і по, скажімо, відгуках колег. Ну, знаєте, ще раз повернуся до радянської системи, Семашко, да? От коли йшла медична вертикаль, да? Коли ми, обласна лікарня, ми виїздили в райони, ми інспектували райони, ми надавали консультації, ми надавали допомогу їм, тому у нас зв'язок був більш тісний. Зараз, коли от реформа розділила первинку, вторинку і третинку, да? На жаль, у нас такого вже контакту немає. Ми всі накази, які ми раніше виконували і виїжджали в районі. Ви, до речі, маєте сімейного лікаря? Ні, не маю.
ців, знаєте, як то кажуть, і у нас у медиків інколи бувають такі прогалини. Я вже місяць як домовилася з своїм колегою, я своєю теж, колегою, я теж. Що я прийду, складу декларацію. О, до речі, це Світлана Васецька, вона сімейний лікар, вона якби так первинку возглавляє в місті, да? Це моя колега, також педіатр, і ми з нею давним-давно знайомі, і я її вважаю одним із кращих фахівців, тому вже домовилися. От треба, якби хто за руку взяв, аби підписати. Я дуже вас розумію, декларацію, так, на тому ж так. Да, тому так от. Але ж зв'язок у нас все рівно підтримується, якби там накази, які не були прописані міністерством, тому що на сьогоднішній день без обласної лікарні не один район обійтися не може, тому що вузькі фахівці, ті, які є тільки у нас, вони є тільки у нас. На жаль, медицина деяких районів, як казала моя колега, це кінець генетичного коду. Да? Тобто закінчується медицина в багатьох районах. Немає молодих ніяких спеціалістів. І інколи є наші колеги, яким там за 70, за 80 років, і вони, ми їх просимо працювати, тому що ну, так сталося, що, мабуть, багато факторів. Це і заробітна плата, це і інфраструктура престиж районів, це і престиж професії. Да, в цілому молоді фахівці не хочуть їхати, навіть якщо їм і квартиру, ну, житло придбавають, і деякі пільги для них створюють, але дуже-дуже так туго вони їдуть туди. Тому я скажу, що все рівно десь за останні два роки, я так статистику побачила, то відсотків, мабуть, 70 пацієнтів приїздить напряму, минує свої районні лікарні, вони всі їдуть в обласну лікарню. От, інколи створюємо ми, ну, вони нам створюють не зовсім зручні для роботи обставини, тому що відділення на 30 ліжок, да? А в поліклініку стоїть 100 чоловік в черзі, і всі хочуть тільки або в це відділення, або в це. На жаль, тобто, по суті, ви берете сьогодні на себе функцію, да, ту, яку мали, да, виконувати районні, да, лікарні. Ви залишаєтеся зараз другу каденцію головним лікаром обласної лікарні. Чи будете ви, чи захочете ви продовжувати далі цю роботу, коли закінчиться ця каденція? Ну, басейну немає? Басейну немає, так. Да. Я вам скажу так, можливо, це амбіційно, я скажу, але я буду продовжувати роботу, і у мене закінчується контракт в 22-му році, в травні. У мене ще дуже багато ідей, у мене дуже багато планів, і я би хотіла не себе в історії медицини, якби так, як Андрієва, да, а колектив обласної лікарні, аби ми осталися в історії медицини нашої області. І у нас дуже багато проєктів, ще дуже багато. Да. Ми тільки почали потихеньку розвивати деякі напрямки в урології, дуже серйозні, да, в нейрохірургії. Ми придбали серйозне обладнання. Якщо міністр наш і та команда, яка з ним прийшла, все-таки переглянуть пакети і прислухаються до нас, до обласних, до республіканських спеціалістів, і ми знаємо, як правильно змінити курс реформи, хоча вона дуже потрібна, і як піде фінансування, то ми могли би іще дуже багато методик освоїти. Я хочу похвастатися, у нас є молоді урологи, да, хлопці, лікарі-хірурги, до яких на сьогоднішній день їдуть з Одеси оперуватися, з Черкас. У нас є молоді фахівці, я на них говорю, самородки медичні. Да? Лор-лікар у нас молодий, який зараз займається дуже серйозно ендоскопічною лор-патологією. Да? У нас багато в опіковому відділенні молодих хлопців, спеціалістів, які займаються пластикою. Тобто у нас ще дуже багато неосвоєних потенціал. Да, неосвоєних іще методик. Тому в планах дуже багато. Коли ви чуєте плітки, а може доводилося й достовірно знати, що це факт, про хабарі серед лікарів обласної лікарні, як ви реагуєте? Ну, я ж говорю, я емоційна людина, я реагую емоційно на це, тому що, знаєте, я не скажу, що ми всі ідеальні, да, медики, що ми всі працюємо, да, є такі випадки, і не поодинокі, і ще повертаюсь до того, аби медик отримував достойну заробітну плату, я думаю, він би не заглядав у карман. Я вам більше скажу, я з задоволенням, якщо це можливо, готова подякувати медику, тому що я розумію ситуацію.
Да, на жаль, так поки у нас такі заробітні платі, поки такий престиж до медика, поки таке відношення до медики, от, мабуть, воно так і буде. Я все-таки надіюсь на цю реформу. І ще раз говорю про те, що ще не все втрачено. І ще можна змінити нашу систему і можна все-таки реформу повернути трошки в другу сторону. Тому що на сьогоднішній день дуже багато молодих лікарів, виїздить за кордон. Чомусь там вони нужніші, ніж у нас. А я вважаю, що для того, аби наші медики були потрібні тут, для цього потрібно їм створити такі умови, щоб вони, ще раз говорю, не займалися там хабарями, не вимагали за своє лікування кошти і не заглядали в кишеню до пацієнта. Будемо чекати змін на краще разом, а тим часом я вам дякую за розмову сьогодні. І вам дякую, і ще я хочу звернутися до всіх наших жителів області. Шановні кіровоградці, шановні кропивничани, я бажаю вам міцного здоров'я і звертайтеся вчасно до медичного працівника, якщо у вас щось захворіли ви. Лікар сказав. Лікар сказав, так.